Ой, у полі при дорозі кучеравий дуб стояв. Під тим дубом зелененьким хлопець дівку обдимав. Ой, дівчина молодая, як же любая ти мені, як приїду до тебе у свати, а ти пойдеш за мене. Ой, ти хлопець молоденький, не ведаю, що сказати. Ти ж багатий, а я бідна, нема тобі чого дати. Ой, не треба ж мені нічого, треба тільки ти одна. Я ж кохаю тебе моцно, каб дождатися того дня. Коли скажеш, що кохаю, коли скажеш, що люблю, як покину, я ж покину всю роботу, приїду тебе заберу. Не було того і не буде, каб сухі дублістя мав, не було того і не буде, каб багатий бідну брав. Ой, лузя при дорозі, кучеравий дуб стояв, тим дубом зелененьким хлопець дівку цілував. Як називається поема? При дорозі дуб кучеравий.